За телеміст з окупантом можна втратити ліцензію. Нацрада з питань телерадіомовлення звернулася до Верховної Ради з проханням розширити їй повноваження, аби дієвіше карати порушників мовлення в телепросторі. Все через бажання телеканалу NewsOne організувати телеміст із забороненим на території України російським телеканалом «Росія-24». Ну а поки Нацрада призначила NewsOne позачергову перевірку. Докладніше Вікторія Бойко. Нацрада з телебачення в облозі. Кордонохоронців чатує під будівлею, бо тут понад сотня мітингувальників вимагають закриття NewsOne. Тримають плакати «NewsOne – загроза нацбезпеці», палять фаєри, вигукують промови. Кажуть, мовлення NewsOne аналогічне проросійським ЗМІ, тож покарання до них мають бути жорсткими. Я сам був на фронті, я втрачав друзів на фронті. Я знаю, скільки болю, скільки страждань і трагедії принесла Росія, приніс Путін, приніс Медведчук в мою державу, в нашу з вами державу. І саме тому ми категорично проти будь-яких проявів інформаційної війни з боку Російської Федерації в Україні. Тим більше, якщо цьому сприяють їхні, можна сказати, інформаційні солдати. Це такі телеканали, як NewsOne, 112, ЗІК. Проти ворожої пропаганди в нашій державі. Змушувати Нацраду до радикальних дій не треба. Вона сама терміново зібралась на позачергові збори, бо канал не просто неодноразово поширював мову ворожнечі щодо українців та кліше російської пропаганди. Тепер він ще й забажав провести телеміст з російським телеканалом «Росія-24», який заборонений в Україні. Канал NewsOne неодноразово потрапляв у поле зору Нацради. Їм виносили попередження, звертались до СБУ щодо порушення каналом законодавства. Але ліцензію відібрати не могли. Таких повноважень Нацрада не має. Ми не можемо відреагувати на цю ситуацію, тому що за законом, який окреслює процедуру, ми вимушені провести перевірку. Хоча ми знаємо, вже з'ясовано всі факти того, що відбулося. Що відбувається в ефірі телеканалу. Сьогодні ж Нацрада вирішила звернутися до парламенту, просить законом розширити її повноваження, щоб у таких випадках, як із NewsOne, коли медіа вдаються до пропаганди і ворожнечої риторики, оперативно застосовувати санкції без проведення перевірок. Дійсно, Національна рада має володіти інструментами для впливу на порушників законодавства. І ми маємо змінити навіть і закони, тому що безліч з них було написано тоді, коли законотворці намагалися захистити телекомпанії від агресивних дій влади. Парламент ще цього скликання теоретично може прийняти зміни, які просить Нацрада. Мала б політичну волю. Сьогодні спікер Ради Андрій Парубій вже закликав депутатів активізуватись і не допустити реваншу в наступному скликанні Ради. Ми змусили п'яту колону Москви відмовитись від ідеї проведення телемосту. Спочатку вони вбили 13 тисяч українців, а тепер вирішили про це поговорити. Такі дії NewsOne мають коштувати йому ліцензії на мовлення, адже трансляція, а тим паче ретрансляція забороненого в Україні пропагандистського каналу «Росія» недопустима і є злочином. Не забула Нацрада і про канал ЗІК, і про канал 112, які також контролює кум російського президента Віктор Медведчук. Звернулась до антимонопольного комітету, щоб з'ясувати, вкотре перевірити документи на відповідність антимонопольному законодавству. Вікторія Бойко, Максим Синіцин, Заман, АТР.